И Ольга Босакс, руководитель фонда «Вильна Украина». Ну, в целом мы будем говорить о помощи нашей армии, но в частности вот этот случай я хочу, чтобы вы тоже прокомментировали. Здравствуйте. Доброго дня. Здравствуйте. Неприємна, звичайно, ситуація і сумно чути про такі факти. Ми бачимо очевидця, який розповідає нам, що відбувається на Сході і наскільки непросто навіть доставити допомогу нашим військовим. Прикро. І хочу вам сказати, що ми створили наш фонд зовсім нещодавно. Після того, як у нас в державі виникла ескалація конфлікту у Криму, кілька бізнесменів дуже швидко приймали рішення допомагати армії і забезпечувати безпеку нашого державного кордону. Бізнесу це потрібно, тому що бізнес хоче розвиватися, бізнесу потрібна стабільність, і бізнесу не потрібні такі неприємності, з якими зараз зустрілася наша держава. Ті бізнесмени, я прошу прощення, публічно поддерживают, публично организовывают этот фонд или поддерживают так не для публичности своей, простите за тавтологию, а просто дают вот деньги и, мол, не надо даже нигде упоминать наши фамилии? Ну, дуже делікатне запитання, так би мовити, не всі хочуть бути занадто публічними. Як ви бачите, справа не надто безпечна. Невідомо, як це може відобразитися на діяльності того чи іншого бізнесу, холдингу. І тому не всі, в принципі, бажають бути публічними у цій справі. Також маю сказати, що пожертви віддаються приватно, а не як представники компанії. Так, в основному. Угу. Тобто це не компанія, це лічні окремі взноси. Так, приватні пожертвування. Так. Скажіть, на що йдуть ці пожертвування? Отже, наш фонд працює безпосередньо з військовими частинами, з командирами. Ми отримуємо список тих потреб, у яких існує певний дефіцит, і ми доставляємо самостійно ці речі у ці військові частини, від яких ми отримуємо запити. Чому це бронежилети? Да? Це військове спорядження. Усе, крім зброї, боєприпасів, відповідно до законодавства України, бізнес не має права забезпечувати зброю української армії, тому ми забезпечуємо усім іншим бронежилети. Я прошу прощення, ви не маєте можливості, не маєте права забезпечувати оружием, на така необхідність є? Є недостаток в цьому? Ну, ви знаєте, ця інформація нам не є доступною. Так, це компетенція Міністерства оборони України, Збройних сил України. І от зараз ми розпочали нашу роботу із підтримки прикордонних військ, але зі створенням в Україні територіальних батальйонів ми розпочали також роботу із територіальними батальйонами, зокрема у Києві, в Харкові, Миколаєві. Отже, ми з ними говоримо про те, що ми допомагаємо військовим спорядженням, а вже Міністерство оборони буде забезпечувати необхідну зброю. А в Києві та зачем, от, собственно? Так, створений у Києві окремий батальйон, тобто у всіх регіонах, у всіх областях ми маємо батальйони, і в Києві маємо окремий батальйон, оскільки Київ – це столиця. І такий батальйон у складі 430 осіб також створений, він готується для, в першу чергу, забезпечення безпеки у місті. Особливо у ці моменти, коли може виникнути у цьому велика потреба. Але також ми розуміємо, що ситуація в державі розвивається дуже непередбачувано. І тому самі військові, я з ними спілкувалася, вони не знають навіть, чи не потраплять вони на схід. І до слова хочу вам сказати, що багато хто з них таки бажали б все ж таки захищати безпеку нашої державы сегодня на сходе. Ну, видите, получается такой перевертыш, что те, которые хотят, в общем-то, у них почему-то нету возможности, а те молодые ребята, которые, в общем, ружья, автомата, никакого боевого оружия в руках не держали, они попадают как раз в горячие точки. Но вопрос мой не в этом. Вот скажите, когда вы оказываете вот любую помощь, любого характера, из вот это попадание из точки А в точку Б вы отслеживаете?
Так, так. Це для нас дуже важливо. Це важливо для бізнесу, який, власне, довіряє нам свої кошти. Ми не лише приймаємо гроші і передаємо їх, ми закуповуємо необхідне спорядження і відслідковуємо увесь цей процес передачі цього спорядження. Також з нами працює одна з чотирьох найбільших аудиторських компаній у світі, PwC, і вони, власне, здійснюють моніторинг діяльності фонду і фінансову звітність. Тобто це все дуже чітко перевіряється. Вот, а в чем, вот мы определили, что вот первая необходимость – это в бронежилетах, это вот в средствах защиты. Что еще есть в этом списке? Наприклад, акумулятори для автомобілів. Наприклад, ми допомагали перевезенні певних речей, необхідних для танків, з Білої церкви у Краматорськ. Це якісь зовсім спектр, так, да. дуже нібито дрібні речі, звертаються навіть за медикаментами. А є якісь неожиданні пункти, вот, які ви бачите в списку, які, ну, вас немножко, може бути, удивили? О том, що необхідно. Знаєте, я не дуже хочу зараз обговорювати саме цей список, і ми прийняли рішення, що ми не будемо його публікувати, знову ж таки, з точки зору безпеки. Ми не занадто сильно хочемо відкривати, так би мовити, всі основні потреби і, так би мовити, якісь певні недоліки, так, які у нас сьогодні існують в нашій армії. Акцентувати на них внимание. Так. А хто, як можна вам допомагати? Як можуть вот просто наші зрителі, можуть ли вони присоединятися? Так, звісно, у нас є веб-сторінка, у нас є реквізити, у нас кошти можуть бути перерахованими як в Україні, так і за кордоном. Я хочу сказати, що ініціатива глобальна, це ініціатива як українського, так і міжнародного бізнесу. Ми маємо людей з інших країн. Дуже цікавий прецедент – канадієць, який зараз у Саудівській Аравії, він нафтовий магнат, наскільки я розумію. Він колись чув про Україну, він мав якийсь стосунок, і йому хотілося вітати на велику суму. Ми також маємо естонця, який пожертвував $11,000. Ось такі от цікаві речі. Люди підтримують нас у світі, люди захоплюються, і люди хочуть допомогти. Люди побачили, що у нас виникла зараз така потреба. Можливо, Україна не була готова до того, що у нас з'явиться така от ситуація і такий агресор. Ніхто не був готовим. Це, якби, очевидно і зрозуміло. Потрібна допомога вже і зараз. І я хочу вам сказати, що людей, які бажають допомогти Україні, навіть за кордоном, є достатньо багато. Угу. Ольга, спасибо вам большое за то, что пришли к нам сегодня. Ольга Босик была у нас в студии. Спасибо вам и спасибо за вашу работу. Дякую. До побачення. До побачення. Спасибо.